голова викрита, даїшники і нужденні, ті, хто ставров олені, ті, що гукають тут Гендалем птіся, всі потирають полісся. Всі грають цю захопливу онлайн-гру, шукають у болотах ікру. Так, через творчі рядки письменники нашого краю розповідають про Полісся, про одноманітне життя старателів, які майже весь час проводять на своїх клондайках. Вони копають, продають і знову копають. Мета заходу – наголосити на проблематиці морально-духовній, проблематиці даної тематики. Це люди, які повністю загружені у повсякденне, буденне і абсолютно абстраговані від сучасних процесів, які відбуваються в суспільстві. Це не тільки культурно-мистецькі, це освітні процеси, це процеси побудови сім'ї як соціального середовища. Це, власне, якісь такі моменти, духовні моменти. Тобто свідомість людей зосереджена, саме цих людей зосереджена на бурштинокопанні як апріорі, як де-факт. Власне, для рівненських майстрів слова бурштин став поштовхом для написання чудових рядків, які описують всю самобутність життя та світогляд старателів. У книзі «Денники літературних бурштинокопачів» письменники відображають крізь призму свого бачення весь колорит Полісся. Це теж мій регіон, це рідний край моїх дітей. І мені, звичайно, болить, коли відбувається ось така просто руйнація, коли з красивих, гарних, зелених там знімків на Google Maps я через рік-два бачу просто марсіанський пейзаж. Ну і звісно, як і будь-яка інша тема, яка хвилює людину, вона знаходить відображення. В когось просто в бесіді, хтось напише музику, художник намалює картину, а письменник напише вірша або оповідання. Над виданням працювали кілька молодих авторів. Перший тираж книги складав 500 примірників, а політурка однієї з них була навіть оздоблена славнозвісним сонячним камінням. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.